Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається не на світло обличчя Твого, щоб у ньому побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Марка, 14 глава, 10-42. Юдас Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи, обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. А першого дня опрісників, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель спитає, де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з 12-ма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зі мною, мене видасть». Вони засмутились і один по одному заходилися його питати: «Чи не я?» І він відповів їм: «Один з 12, що вмачає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього. Але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив, дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки запіє півень, двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе». І всі так само говорили. Приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатися і тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерти. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе. Віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чуваєте ж моліться, щоб не війти у спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знов відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він втретє і каже їм: «Спите ще, спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставаємо, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». Цей сьогоднішній великий уривок показує момент, коли Христос, після того, як його помазала жінка з алебастрової плящини, і ця подія фактично повністю перемінює. Після цього Юда, немов би, зривається, йде до первосвящеників і готовий їм видати. Видати Христа. І вони радіють. І що цікаво, що від цього моменту Юда, власне, шукає часу, шукає можливості, щоб це зробити. Дуже цікаво, здавалося б, тому що Христа би могли легко взяти. Але, немов би, Марко, описуючи всю цю сцену, він показує, щоб зловити, схопити сина чоловічого Христа, а юдеї, первосвященники, шукають моменту темряви.
темряви, коли їх ніхто не буде бачити, коли вони це зможуть зробити тихо, щоб не збунтувати, не зрушити місто. А як відомо, в ті часи не було жодного освітлення поза містом чи в місті навіть дуже рідко. І тому була темрява, панувала темрява, і було дуже важко когось опізнати. І тому первосвященники втішилися, що приходить Юда, котрий їм покаже ось цього сина чоловічого. Він їм покаже Христа, впізнає його, і таким чином вони завершать цей свій задум. І наступним уривком дуже важливим є, власне, приготування і святкування Пасхи Христа з учнями. Що цікаво, що Христос, розуміючи, що це є остання його Пасха на землі, остання вечеря, він готується до неї, так, якби можна було б описати в найкращих детективних або пригодницьких фільмах. Він відсилає своїх учнів і каже, де приготувати місце, так, щоб ніхто не знав. Він їм вказує на невідомого чоловіка, який несе жбан води, за ким треба прийти, і там знайти Господу, і там запитатися. Тобто, немов би ускладнюючи тим, хто за ним слідкував, для тих, хто хотіли його виявити і вбити, оце місце перебування, особливо на останній їхній вечері. Що цікаво, що в тодішньому єврейському суспільстві не було звичним, щоб чоловіки носили воду. Тобто, це дуже цікавий такий знак, немов би відхід від правил того часу. Деякі дослідники кажуть, що, можливо, цей чоловік належав до групи есенів або до ще якоїсь, тобто де і чоловіки, і жінки виконували одну і ту саму роботу. Але найважливіше, що учні йдуть за цим чоловіком зі жбаном води, приходять, знаходять місце і там, власне, готують вечерю. І що цікаво, що Христос одразу на початку своїх учнів готує. Так, як він їх в попередніх главах, попередніх тижнях, яких ми роздумували, готував їх до приходу останнього кінцевого суду, так само він їх готує до цих моменту страстей і розп'яття. І каже дуже чітко, що один з вас, який їсть зі мною, мене видасть. І тоді кожен починає перепитувати, чи це не я, Господи. І що цікаво, що коли вони їдять, власне, з 22 по 24 вірш, Христос установлює Євхаристію. Він ламає хліб, роздає його учням, які лежать довкола нього, ось на тій вечері. І потім так само передає оцю чашу, яка також супроводжувала пасхальну вечерю. І фактично ми маємо сьогодні опис цієї першої Євхаристії, першої вечері, яка перетворюється в таїнство. Христос, навіть будучи перед своєю смертю, перед своїми стражданнями, він залишає своїм учням не лише слова, але також величезний дар Євхаристії, дар вечері і таїнства перебування разом із ним. І після цього вони йдуть на Оливну гору. Вона якраз була навпроти Єрусалиму, входу в Єрусалим, і, власне, там Христос, знову ж таки, попереджає їх про те, що говорять біблійні тексти, що вдарю пастиря і вівці розбіжаться. Він попереджає, що з цього моменту, як тільки він буде схоплений сторожею, його учні зневіряться, злякаються і будуть втікати. Проте це не є причина для суму. Він показує, що насправді перед лицем небезпеки, перед лицем будь-якої загрози людина справді лякається. Але важливо пам'ятати завжди, хто є цим пастирем, котрий здатний зібрати назад свої вівці. І хоча Петро дуже обіцяє багато, каже, що він ніколи не зрадить, він пізніше поступає так само, як і всі. І що цікаво, в цій розповіді сьогоднішній дуже глибоко Марко описує момент того, як учні засинають. З однієї сторони маємо Христа, який молиться, який страждає, який бореться з самим собою і розуміє, яка важка чаша його чекає, які страждання є попереду. І це дуже, так би мовити, природні, навіть по-людськи. Його людська природа промовляє, бо вона не хоче входити в оце страждання. Але з іншої сторони, дуже важливим є його слова, що «Доця, щоб відбулося не те, що я хочу, а що ти». І коли Христос повертається до своїх учнів, він очікує від них того, що вони не будуть спати, що вони будуть чувати, що вони будуть разом з ним перебувати і його підтримувати. Але також розуміє, що їхня втома, їхнє нерозуміння ситуації бере гору. І знову ж таки, відійшовшись, він повертається і знову бачить те саме. Але він каже до них, що справді вже наближається момент, коли син чоловічий був відданий в руки грішників. І тут дуже цікаво, наші особливо літургійні тексти, стихири, вони немов би наголошують на тому,
стані дуже великої втоми учнів, учнів Христа, які хочуть спати, і великої бадьорості Юди. Юди, котрий, власне, йде, щоб віддати Христа в руки первосвященникам і війську. І таким чином оця нездатність побути з Христом, вона вказує не лише на слабкість людини, але і на те, що насправді всі ми люди. І кожен з нас потребує моменту для того, щоб бути з Христом. І цей момент, він завжди буде підпадати під спокуси і під випробування. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Бо Ти благословений на віки віків. Амінь.